Нульовий сценарій, тобто з самопленом зі стихійним бізнесом, добування солі для рекреації, розвиток медичного туризму або відновлення повномасштабного видобутку солі – чотири сценарії вирішення надзвичайної ситуації в селищі Солотвино, обговорили учасники конференції. Власне, зібрана нами інформація дозволяє говорити про ті чи інші ризики, які існують на території, і фактично створити підґрунтя якісних правильних управлінських рішень. В результаті дворічної реалізації проекту, який на 75% фінансується ЄС, запропоновано комплексні рішення на основі вивчення позицій всіх зацікавлених сторін, в тому числі й громади селищ. Це дозволить Солотвину вирішити проблеми і поступово досягти соціально-економічного розвитку. Подивитися на Солотвину не тільки як на проблемну зону, якою його бачить більшість і навіть в регіоні і в Києві, так, але як подивитися як на можливу точку зростання, яка в майбутньому може стати осередком економічного розвитку Закарпатської області. Тому що всі передумови для цього є. Дуже важливо з допомогою нашого уряду, тому що, на жаль, на регіональному рівні ця проблема не може бути вирішена. Це захід, який має знайти компромісні шляхи вирішення надзвичайної ситуації і виходу із тої ситуації, яка склалася в Солотвині. Зменшення ризику надзвичайної ситуації та комплексний розвиток території зможе досягти лише, якщо всі кроки і дії будуть скоординовані. Базуватимуться на спільних зусиллях всіх зацікавлених сторін. Після такого глибокого аналізу і розуміння території, геології і цього всього, ми можемо бути на порозі великих інфраструктурних проєктів, як співфінансування за допомогою Європейського Союзу, банку, ЄБРР і так далі. Маючи цю всю інформацію, ми зможемо розробити комплекс заходів, рухаючись в тому чи іншому напрямку. Тобто, чи це буде розвиток промисловості, відновлення видобування сілі, чи це буде напрямок, як сказав Олексій Олександрович, відновлення бальнеології і лікування на території Солотвину, як туристично-рекреаційного плану забезпечення безпечного туризму. Один з варіантів ляже в основу урядових рішень щодо перетворення надзвичайної ситуації в селищі Солотвину у потенційну точку зростання, а не занепаду. А ця міжнародна конференція приверне увагу європейської спільноти, адже проблема спільна, екологічні наслідки торкнуться всіх територій басейну річки Тиса.